в Естонії підтримали ідею президента Макрона щодо західних військ в Україні. Прем'єр-міністерка заявила, що західні лідери не повинні виключати можливість введення сухопутних військ в Україну. Крім того, Нідерланди не виключають відправлення військ в Україну. Командувач військами припустив, що його військові могли б прибути в Україну в рамках НАТО або Союзу з 10-15 країн, військові країни, мається на увазі. Крім того, президент Володимир Зеленський також зазначив, що будь-які ініціативи світових лідерів, спрямовані на посилення України у відбитті агресії Російської Федерації, будуть хорошими для всього світу. Він так прокоментував ось цю заяву президента Франції Еммануеля Макрона. Олександре, скажіть, будь ласка, як в принципі сприймати ось цю заяву? Це дійсно може розглядатися відповідний вірогідний сценарій для України? Це говорить, знову ж таки, про ситуацію на полі бою в Україні, і чи це говорить, знову ж таки, про якусь консолідацію зусиль Європи навколо України? Про все. Скажу коротко, що це про все, тому що воно все в комплексі, але давайте по порядку розберемо. Насправді, перше, я можу сказати, що от всім дати таку, привід для роздумів надати, знаєте, тому що я хочу нагадати, 2023 рік, західне узбережжя окупованого Криму, російські війська активно копають окопи, бліндажі, укріплюють берегову лінію. Це навіть почалося з весни 2023 року. У нас на це дивляться багато хто з іронією, багато хто там з мемами сміється з них. А на що вони це роблять? Для чого? Що ми зараз загрожуємо з моря тоді, в 23-му році, безпосередньо західному узбережжю Криму? Тобто ми готуємося до висадки десанту, мережа фактично захисних споруд на березі, вздовж берегової лінії, вона потрібна для єдиної цілі, для того, щоб не дати висадитись десанту. Все, в принципі, інше, для чого вона там потрібна? Все. Чому це робилося? Тому що насправді в Росії допускали, що сценарій, що на якомусь етапі ось ці підготовлені бійці наші сил спеціальних операцій, інших підрозділів, які готувались в Британії, в разі успішного нашого контрнаступу, фактично ось ці наші підрозділи можуть з британськими підрозділами під виглядом Інтернаціонального легіону, інших, зайти фактично і висадитися в Криму. І вже тоді розглядався подібний сценарій, думки були там і так далі. Потім, скажімо так, це все пішло на спад, тому що ми знаємо прекрасно, сам колишній головнокомандувач Збройних сил України, генерал Залужний, написав про це в The Economist, що не вдалося так зайти, як думали, в Крим. Тобто цей план не вдався, він так і сказав. А відповідно, і решта пунктів плану, які могли теоретично плануватись, вони теж. Але якесь обговорення було. Потім в одному зі своїх інтерв'ю колишній посол України в Британії Пристайко говорив про те, що, на його думку, Британія могла би на якомусь етапі ввести війська. Тобто це обговорювалось. Тепер ближче до цього. Тобто це не просто якісь там вигадки, і воно виникло не з пустого місця. Це обговорювалось і в 24-му році, і обговорювалось в форматі НАТО, вочевидь, широкому форматі. Вони зробили таку комбіновану, скажімо так, операцію, тому що поговорили напередодні цієї зустрічі, яку зібрав Макрон, в рамках широкого формату, і чекали, як ця інформація вийде назовні. Дочекалися, Фіцо не витримав, прем'єр-міністр Словаччини, вийшов до ЗМІ і розказав, про що говорять, що окремі країни, мають плани і плекають такі плани відправити безпосередньо свої військові контингенти до України. Наступний день – це фактично ось ця зустріч французького президента, до 30 країн було, і озвучує він цю ідею. І ця ідея чому, на що вона спрямована? Перше, вона спрямована на Росію, на те, що Росія постійно залякує ескалацією, ядерна зброя, тощо. Дивіться, от вам, в принципі, відповідь Європи. Ми не боїмося і готові до ескалації. Так? Друге, що каже Макрон. Треба Україні далекобійні ракети, коаліція така для того, щоб бити... Він каже для того, щоб стратегічно можна було змінювати ситуацію. А як змінити стратегічно? Тільки дозволивши удари далекобійної зброї по території Росії. Все решта вже в нас є.
воно не змінює. Тобто воно є, для того, щоб воно змінило, треба просто більша кількість. І ось ці два меседжі йдуть на Кремль чітко, плюс цими меседжами перевіряється реакція європейських країн. І от ми маємо Франція, Британія, Нідерланди, Литва, Естонія, я думаю, додасться ще Латвія. Ну от як мінімум список із 6 країн, які цей сценарій не відкидають. Це вже немало. Це вже немало. Це вже нормально. Чому зараз, знову ж таки, почали говорити? Тому що побачили, що ситуація не дуже добра на фронті. Ну, скажімо так, російські війська продовжують наступ. В принципі, потрібна більша підтримка українських військ. То чому не розглянути, що на якомусь етапі, крім безпосередньо зброї, можуть з'явитися якісь контингенти? Ну, у нас в інтернаціональному легіоні, за повідомленням Вашингтон-Пост, 20 тисяч іноземців воює, добровольців, які підписали контракт зі Збройними силами. Може статися так, що їх стане 50 або 60 тисяч на якомусь етапі. Ну, хто, і докажіть, і доведіть, що це пряме втручання якоїсь країни у війну. Це добровольці, люди приїхали, підписали контракт зі Збройними силами. Так, ну, підготовлені, так, навчені, а хто ж на війну піде? Хіба росіяни ж теж вербують, так, зокрема. Там. А вони тільки вони вербують найманців, я хочу наголосити, вони беруть їх в так звані приватні військові компанії, які підписують контракт з Міноборони. Тобто ці приватні військові компанії підписують контракт з Міноборони, але ці найманці, це є фактично найманці, тобто Росія проводить дії, які, до речі, заборонені міжнародним правом, тому що найманство заборонено. До речі, і Кримінальним кодексом Росії заборонено, за це є стаття у них в Кримінальному кодексі. А ми, у нас по-іншому, доброволець, який приїздить, він пише заяву, дає згоду фактично на вступ в інтернаціональний легіон, і він підписує контракт зі Збройними силами України. Тобто це велика різниця. Тобто це не найманець, а це вже солдат української армії. Солдат, сержант там і так далі. І ось тут принципова різниця. Ми не порушуємо жодних міжнародних конвенцій і норм міжнародного права, на відміну від Росії тут. І тому це все насправді можливо. Коаліція, я думаю, що... Ну, тобто, вони теж, партнери, дивляться на те, що, ага, що раптом, якщо ситуація буде складатися невтішно, російський наступ буде продовжуватися, треба, можливо, все ж таки рятувати Україну і треба допомогти і підтримати в складний критичний момент. Тому вони думають, що, ну, для цього обдумаємо формули, як можна це зробити. Тобто, яка кількість військ може з'явитись, на яких напрямках, які функції виконувати. І я вам скажу, в історії бували приклади, коли все-таки просувалося. Спочатку надавали зброю, потім з'являлися добровольці, а потім уже на якомусь етапі навіть і регулярні війська, які виконували певні задачі. Тому в історії приклади такі є. Так само є і приклади того, що нам треба розуміти, що мова не йде про те, що це обов'язково має бути операція НАТО і згода всіх 32 країн уже. Ну, вже Швеція практично, да, вже скоро буде мати право голосу. А в історії НАТО були операції, наприклад, Афганістан, Ірак, Лівія. США зверталось до партнерів по НАТО, але підтримки однозначної не було, підтримали тільки деякі країни, які діяли просто зі Сполученими Штатами. Тут так само може бути, що хтось підтримує, хтось ні. От, власне кажучи, така, ну, такий момент, така ситуація із цим. Я скажу, що ми можемо вийти із партнерства у військовий союз. Ну, тобто у нас зараз є партнери, у нас це неповноцінні військові союзники. А для того, щоб вони стали союзниками, вони мають задекларувати ось те, що сказав Макрон. І те, що він це декларує, це крок на шляху до того, щоб фактично, ну, закріпити вже в майбутньому, можливо, певний союз. Він приїде до Києва, я думаю, будуть говорити з українським президентом Володимиром Зеленським з цього приводу. Тому що ідея доволі таки цікава. Але, і до речі, на неї багато хто відреагував. Звичайно, в Росії на це відреагували, що це призведе до там Третьої світової війни, хоча вона вже йдеться війна, і вона просто не ведеться в такому широкому військовому плані в багатьох країнах. Вона йде в Україні. Хусіти – це теж елемент цієї світової війни. А що це інакше? Іран дає зброю для того, щоб зривати торгівлю через Суецький канал. А там ходять кораблі багатьох країн. Ну, це зброя світової війни, звичайно.
і інших багато питань.